Привіт всім, друзі, це Жоана, знову Жоана, починаю свій блог. Далі буде далі, всю нашу прогулянку, в нас вже вечір закінчується, а відео моє тільки починається. Нашу прогулянку по цьому чудовому місті. Тільки хотіла сказати одне «але». Я не можу залити відео із готелю, де я живу, тому що воно заливається дуже повільно, у мене не вистачає нервів. Я почну заливати або коли ми поїдемо до нашого знайомого в Гдиню, або якщо в крайньому випадку, то прийдеться чекати, аж коли я повернусь у Київ. Тому що, по-перше, треба монтувати, по-друге, відео стає дуже велике і цього, але воно вартує того. Я починаю свої блоги. От, перший день, другий день, прогулянки, пляжі. Буде дуже цікаво, буде дуже прикольно. Сфоткай мене. Сфоткай. Не сфоткай, хай знімає. Я дуже, мені сподобалось це місце. Я, підійди, можеш ближче підійти трошки. Я за цей час зняла багато відео і знімаю, і буду знімати. Ми тут на 2 тижні. Що ти знімаєш? Що ти знімаєш? Там вже крахи панували. Ці будиночки прикольні. Все гарно. Тому я роблю примачі. По крайній мірі, перших 2-3 дні ось робила примачі. А далі я буду відпочивати, не знаю. Або як я поїду до знайомого, від нього залю відео. А якщо ні, то аж буде як в Києві. Буду починати знімати. Тому вас чекає багато влогів. І все, поїхали. Подорожуємо разом. Гарно тут, ти зняла, так гарно тут. Не виключаю, я гарно. Ти гарно знімала мене? Трішки, але бачу, ці будинки такі прикольні. А мені ці будиночки маленькі подобаються. Це німецький стиль взагалі. Я не знаю, як він правильно називається. А там далі будують нові будинки, продовжують цю вулицю, але в такому старовинному стилі. Це дуже прикольно, бачите, тут цілі жилі комплекси такого виду. І квіти, боже, які чудові квіти. Бачите, які тут дуже чисто. Тут дуже ефектне таке місто. Не було видно того будівництва? Не було. Але нічого такого, будують просто такі самі будинки, як і ці. Бачите, архітектуру, вони все придумують, щоб було, щоб не було різного стилю. Бачите, яка краса. Бачите? Ми тут вже багато разів фоткались. Всичко по жонтку. Так що такі справи, друзі, слідкуйте за моїми відео. Я буду дуже багато мало того, щоб показувати, а ще більше розказувати про це чудове місто. Так що всічко по жонтку і до відження. До відження. Яка красота. А я кохані мої будь. Я хочу на такому цьому. А чого ти не хочеш на такому? Чи ти боїшся? Я з тобою боюся. Бо ми колись були в Євпаторії. Це ми в богоізбраній Євпаторії були. В богоізбраному Криму. І в нас сталося інцидент, і ми попливли. Поламався катамаран. І ми почало відносити море. У море. У море почало відносити нас далеко. І ми ще б чуть-чуть, і куди б, щоб було, пішло відкрите море. От. Я тягнула його на собі. Тягнула ти на собі, так. Да. Я тоді не дуже вміла плавати. Таксі. Таксі дуже дорого, через товно все стоїть. А якби воно було дешевше, воно все таксі плавало. Таксі коштує 110. Я хотіла попрощатися ще хвилину назад, але... може дощ буде. Що ж будемо робити? Ми сьогодні так гарно погуляли, ще зараз 4 години. І ми хотіли на кораблі покататися, але вже якось... темно, так на дощ збирається. Бо може буде дощ, прийдеться ховатися десь туди вниз, а це не прогулянка. Ні, ховатися не хочу. Я хочу, щоб була погода хороша і щоб зверху подивитися, поснімати, правильно? Я також дуже хочу. Дивись, така. На краю, щоб води случайно не впало. Щоб не впало, бо телефон мене, бо він називається... Як називається модель, яка нова виходить? Флагман. Правда, від Huawei, але все одно флагман. Які красиві квіточки, тільки павучочки. От. Тебе такі сережки гарні ти отримала в подарунок з Ізраїлю. Дуже класні. Не стій так, бо ти зложиш морщин багато, кажеться. Ну і що? Повернись. Ну і що, що морщини?
порядку. Ну, у тебе ж менше, чого ти так морочин? У тебе мімічний морочин багато. Таке гарне намисто також подарунок. Ця кофточка, мені так сподобалась на мамі ця кофточка, вона не просто в горошок, тут менші горошки, більші, середні, квадратики менші, потім квадратики великі. Незвична кофтинка. От така от в водонючечку. Бачите? Класньовенько. Це моя мама або моя доця. З якої сторони подивитися. Вона дуже тішиться, що в Польщі, бо вона... Ти соромиться говорити, бо в тебе зуб випав. Вставимо зуби. Ми так... Я от 4 роки боялась ставити, ми вставимо зуби. Але в мене мама гарна. Я тобі рекламу роблю. От. І ми тут сидимо, ну, в пожонтку. Наступний приштанок. Який наступний приштанок, а? Класно. А ну-ка, я піднімайте мені. На цьому. Отак, от, щоб дивись, бач, робить я німецькі будиночки були. О, отак, о. Отак, тут класно, бач. Ой. Німецькі і ці маленькі такі прикольні, зліва. Дивись, ці будиночки, отак. Я ж так і знімала. Да? Ой, як ти молодець. Якщо ти так знімала, то ти молодець. Вчися, всього можна навчитись. У тебе ж не було раніше таланту знімати. Зараз ти ж кожним разом краще, якщо хочеш. Якщо хочеш. Взагалі, якщо хочеш, то можна навчитись чого завгодно. Я от як захотіла, то налагодила, і тепер мені літати не так важко. Коли щось упало? А, це вода. Починається типу шторму. Так що таке класно, друзі. Я в своєму платічку, в своїх сережечках. У мене платічку все. От. Сумочку ми купили. А, сумочка це давно. А, ми купили нову сумочку. Тут все дешевше, правда, не в туристичних місцях. От. Класно, класно, класно. Це відео для друзів. Тут не промтивне, просто думала на 5 хвилин зняти таке. Але тут, що вам розказати? Тут дуже класно. Тут дорожче, ніж в Україні, але дешевше, ніж в Бразилії, дешевше, ніж в Франції і Голландії. Їжа дуже, мені сподобалась запіканка. Тобто це така штука, як, як піца, тільки дуже довга, вона з різними цими. І вафлі, вафлі дуже смачні. Ну такі їх печуть прямо при вас, додають туди або вершки, або фрукти. Дуже смачно, вони на кожному кроці просили. Так що таке, такі справи, друзі. От. Класно мене зіймаєш. От, мені ж сподобалась та штука, що. Отак, бачите? Оцей. З такими дирочками. Підемо-ка, покатаємося на трамвайчику. Думала, коли коротесеньке відео зняти. Буде дощ. Буде дощ, то добре, що ми не поїхали сьогодні. Я... Зверху побачити все, а не... Сидіть десь на нижній палубі. А, ну так. Дощ, а ми на морче. На морче, мабуть, сьогодні не підемо. Море, яке тут таке, не таке сольоне. Так хочу на море. Боже, я не хотіла зранку на море, а потім ми поїхали в місто, так мені на море захотілось. Що капець. І ми пішли на море, сьогодні ми не підемо. Ми який сьогодні день? Третій, четвертий день. Сьогодні... А липень, у них так само, липень-серпень. Вже серпень? Капець. Уже серпень. 1 серпня. Сьогодні 1 серпня? Так. О, будемо знати, яке сьогодні число. Сьогодні 1 серпня. Так що буде, не знаю, коли я це відео. Може це відео я взагалі виграю 1 вересня. Не знаю. Ну, відео прикольне. Оце бачите? Будинок зруйнований під час Другої світової ще. Там ще один є взагалі. Тут щось його почали реставрувати. Я не знаю, тут багато таких руїн. Є нові райони, їх будують, а є старовинні. Гданськ реставрується до сих пір. Я хочу, тут так спокійно. Я зустріла мужика. Із у футболці написано Путін.
расист. Думаєте, чого ти собаку в Європу їдеш? У них таке враження, що вони хочуть, вони помішані на тому Путіні. Вони прямо, я колись москалів тролила тим, що казала їм, а тим би Путіну отсосав би, зараз, щоб віддати долг. Типу тако. Що? Комарі? Кора. Капець, ви бачите? Не видно. Капець. Так що росіяни помішані на Путіні. А поляки класні. Поляки. Трамваю. Десь по тамчкам. Поляки класні. Голландці класні, я казала, бразильці класні. Французи непогані. Не класні, але непогані. Дивіться, яка старовина. Класна. А от росіяни путіно-соси, путіно-хуєсоси. Не всі. Повторюю, не всі. Відсотків скільки там, 80? Боже. Капець. Ну, кажуть, що мені в ухо залетіло. Там дощ. Буде дощ. Зараз ми в автобусочок зайдемо, в трамвайочок. Там підземка, переход. А далі ми сядемо в автобусочок, і нам не страшнечко. Нам з... польська поліція. Де зупиночка? Мабуть, очка. Там далечко, ми тут очку. Я не бачу, оно зупиночка. Де? Оно там зупиночка. Воно аж. Пішли, як туди йти? Мабуть, очка. Буде дощ. Ми сьогодні добре, що... Дощочки й буде? Бо я б вже на море не пішла, вже машинально хожу. На морочки? В тебе під ножкою сусуда лопнула. От. Під коліном. Треба буде помастичкати. У мене горло перший день якось так було перший, і другий день було не боліло. Я так зраділа, а вчора і сьогодні почало боліти, бо я з'їла морозива багато. І соку холодної, і води холодної. Боже, я не знаю, ми ж точно в ту стороночку йдемо? Я ж думаю, у очочку повинен бути переходочок. Де ж переходочок? Нема. Капіцик. Ми десь не зрозуміло, де ми. Поляк УА. Ми десь тут виходили. Ми виходочкали. Десь отут зараз. Ми виходили. Можочки. Зупинка, ми виходили. І трамвайочка там зупинка? Ми з'їхали і виходили ось на цю зупинку. А, ми тут виходили тут. Можочки, якщо недалечко, то можочки пройдемо, якщо очки нема трамвая. Оно той костел виглядає. Костел. Будиночки такі, помість того, що в Україні, і того, що в Європі. Така суміш. Польща краща за пострадянські країни. Але трішки не така зализана, як Європа. Я вже косич очки ношу, я вже 4 разочки купалась у морючку. І трошки розтріпалась, але добудуть мої косички. Сьогодні 1 серпня. 1 серпня сьогодні. На ігочку. Побачочками. Друзі, добре, друзі. Отакий от Гданськ.